Вітаю, час новин у студії Марія Котенко. 80 нових парт отримали першокласники двох тернопільських шкіл. Це 2% від необхідної кількості. Загалом для перших класів міста потрібно 3053 парти. Поки що 50 завезли до 17-ї школи, 30 – до 3-ї. Директори шкіл, уклавши угоди з виробниками шкільних парт, очікують своєї черги на їх отримання. Повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пельвецька. За її словами, до грудня усі першокласники власники міста мали б отримати нові парти. Ми зараз знаходимося у 17-й школі, у першому А-класі. Бачимо, діти працюють за новими партами, які створені відповідно до стандартів нової української школи. Тут 19 дітей, і кожен з них має своє індивідуальне місце. Дітеньки, вам доручно сидіти за новими партами? Для першокласників надійшло до нас 60 комплектів парт і стільців. Нам, правда, стільки не потрібно було, бо ми брали запасом, використали 50, так як у нас 49 учнів у перших класах. 10 парт ми віддали на потреби інших шкіл. Але парти прийшли до нас в перший тиждень навчання дітей у школу, це 6 вересня, і вже кілька днів діти насолоджуються за цими робочими, барвистими, гарними місцями. Нові парти яскравого кольору мають поличку для книжок і зошитів, місце для олівців, гачок для рюкзаків. Першокласниці Марта Шкварко і Діана Паук задоволені таким навчальним місцем. Цей парти дуже класний колір. Ще вона мені подобається, бо вона нова. Дуже зручно і дуже гарна парта. І тут навіть можна складати щось з цього лего. З індивідуальними партами можна експериментувати, по-різному розташовуючи їх у класі. Парта зручна тим, що можна в різну форму її будувати, працювати як в групах, так і у парах. І дітям зручно, тому що вони сидять один до одного обличчям. І навіть зручно, мені здається, вчителю проходити і допомагати учням у їхній роботі. Це перший Б. У цьому класі 30 учнів. Класний простір заповнений. Парти мобільні, але так як за новою програмою потрібні осередки, для їх облаштування в нас трошки замало місця в класі, тому недолік в тому, що парт багато, а класи маленькі. Мені подобається писати за партами, як Анна Іванівна дає завдання ще малювати. За цим партами дуже зручно вчитися і дуже зручно читати і писати. Вартість такої однієї парти для нової української школи – 1347 гривень, розповіла заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пельвецька. 70% платить держава, 30% – з місцевого бюджету. Загальна сума визначалася з кількістю учнів по прогнозному нашій мережі. Тобто десь в розмірі 3053 учні ми забезпечували сумою по 1347 гривень на одну парту. Спочатку були парти і по 1100, і по 1200, але з вересня місяць попит зростав і парти збільшувалися в ціні. Тому є можливість школам доплатити з своїх кошторисних призначень суму, яка буде перевищувати 1347 гривень на одного учня. У нас розписано основний завіз парт і виготовлення – це вересень-жовтень місяць. Вже кілька шкіл є на листопад і на грудень розписані. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Як повідомила начальник обласного управління науки і освіти облдержадміністрації Ольга Хома, до шкіл Тернопільської області привезли 5580 парт, а це 62% від необхідної кількості.
Директором Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої школи мистецтв імені Ігоря Герети обрано Марію Гудиму. За неї проголосували 9 із 15 членів конкурсної комісії. Як ми вже повідомляли, у конкурсі взяли участь 3 претендентів, серед них директор колишньої школи номер 21 Наталія Секелик, директор колишньої обласної школи мистецтв Марія Гудима та педагог новоствореного ліцею Оксана Матковська. За перебігом конкурсного відбору спостерігала наш кореспондент Любов Гадомська. Рішення стосовно того, щоб взяти участь у конкурсі на заміщення вакантної посади керівника нової установи, для мене було досить таким важливим і дуже довго я це рішення приймала, тому що це створюється новий заклад. Але чому я вирішила все-таки брати участь у конкурсі? Тому що наша обласна школа мистецтв мала оцю складову, яку мені найбільше хочеться зберегти у новому закладі. Яким буде цей заклад? Він буде однозначно вирізнятися з-поміж інших навчальних закладів міста Тернополя, тому що його родзинкою повинна стати саме ця мистецька складова, яка завжди, і ми це знаємо і розуміємо, що саме мистецька складова дає можливість всебічного розвитку особистості. Тому це важливо зберегти, і це буде моїм основним завданням у новій установі. Зберегти мистецький компонент. Оце те, що було нашим основним завданням на сьогоднішній день. Зберегти його в тому об'ємі, який в нас був. Ставлю кубку, дивимося, чи підписи її збережуть. Так. Гудима, ММ, 2 підписи є. Гудима. Артур Гудима. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сходиться по кількості? Таємним голосуванням. 15-16 затвердженого складу визначено наступні результати голосування. Проти всіх – 1, Матковська – 1, Секелик – 4 і Гудима – 9. Ці результати будуть оформлені протоколом сьогоднішнього конкурсної комісії та направлені на розгляд міського голови. Репортаж дивіться о 19-й, а також оновлення на сторінці Facebook «Новини ТТБ Обласне радіо». В бібліотеці музеї літературне Тернопілля у Тернополі відбувся творчий вечір 88-річного українського громадсько-політичного діяча Ігоря Олещука. Захід присвячений 76-й річниці Української повстанської армії. Чоловік виконував поезію та пісні, які пам'ятає із 40-х років минулого століття. Ми живемо в такий час, розбудовується українська держава, буде дуже багато політичних, економічних і історичних питань. І мені пішов 88-й рік, і я вирішив зробити творчий вечір. Тобто тут не буде ніяких якихось дуже великих пісень, що це пісні і вірші з 40-х, 50-х років, які я запам'ятав. І серед них є різні на історичні теми, на різні, тобто, рішив зробити такий творчий вечір. Я знаю тут і про Бобинського, і про Зеніка Сердюка, про нашого літописця повстанської армії, ну і деякі пісні з Геретою. Тобто, дуже цікава буде поема про Шевченка Велика. Хочу сказати, що в нас в товаристві політв'язнів, яке було засноване 90-го року, було 18 тисяч, ми були засновниками демократичних партій. Зазначу, Ігор Олещук родом зі Збаращини. У 17 років він став в'язнем сталінських таборів. У 1955 році чоловіка звільнили, і він повернувся на Тернопільщину. Понад 30 років Ігор Олещук працював інженером у Тернопільобленерго. Згодом був співзасновником Тернопільського музею політв'язнів.
Це всі новини випуску. Більше новин дивіться о 19-й, а також слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Фейсбуці. Новини ТТБ, обласне радіо. На все добре.